ми знову прийдемо до вічного вогню. Рокам ніколи пам'яті не стерти про тих, хто пережив страшну війну, і тих, хто залишився в обіймах смерті. Ми знову прийдемо до вічного вогню, і з нами прийдуть і онуки, і діти, щоб ветеранам до землі вклонитись, щоб вшанувати їхню сивину. Нехай Господь дарує їм літа, тепло і затишок, щасливі дні безхмарні. Нехай щороку зелень молода вставляє килимом стежки у завтра. 9 травня – не тільки прекрасний весняний день, а й незабутня пам'ятна дата – день перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Так мало залишилось тих, хто має безпосереднє відношення до цього свята, кому ми повинні зараз вклонитися у ноги і подякувати за велику перемогу. Бажаємо ветеранам здоров'я і довголіття та обіцяємо, що докладемо максимум зусиль, щоб зберегти пам'ять про тих, хто довгими верствами йшов до цієї перемоги. Зі святом! Вірність, любов, звитяга – ці якості виявляють, щоб захистити батьківщину. Ці якості я бажаю всім, хто пам'ятає, шанує та відзначає цей день. Нехай любов до батьківщини ніколи не покидає вас! 5 травня – це свято ветеранів Другої світової війни, які своєю силою та мужністю вибороли перемогу. Свято всіх, хто боронив рідну землю від рук ворога. Свято всіх, хто боронив рідну державу. Всі герої сьогодення, які боронили рідні кордони України. Символ відзначення Дня пам'яті та Дня примирення є червоний мак. На жаль, з кожним роком на День примирення пам'яті приходить все менше ветеранів та дітей війни. Хочу побажати всім ветеранам Другої світової війни здоров'я, щастя, любові та затишку в ваших оселях та сім'ях. Щоб ваше життя було щасливим і в ньому завжди було взаєморозуміння між вами та вашими близькими людьми. Вже стільки років, стільки зим, як відійшла війна кривава, вони лежать на полі слави. Уклін вам, мертвим і живим, спасибі вам, сивоголові, вітчизни матері, сини. Немає правди у війни, бо правда в мирі та любові. Шановні ветерани, вітаю вас 75-ю річницею перемоги над нацизмом. Ваш внесок у Другій світовій війні є неоціненним. Знаю. Ви багато чим пожертвували задля цього, тому це ще більше гідно поваги. Бажаю вам міцного здоров'я та довгих років життя. Зі святом перемоги, дорогі ветерани! Привели шляхи дороги наш народ до перемоги. І солдати, дідусі, посміхнулися усі. Це святе травневе свято, треба серцем відчувати. Придивись, старих солдат сльози радощі блищать, хай завжди в усьому світі буде мир та щастя дітям, бо народжені вони для життя, а не війни. Багато років минуло від незабутнього травня 1945 року, але й сьогодні величний подвиг захисників і визволителів залишається невичерпним джерелом патріотизму. Важко підібрати слова, які б могли передати всю вдячність за безсмертний подвиг у найжорстокішій війні. Грядуші покоління у вічному боргу перед вами за обірвану війною юність, за надзвичайну мужність, силу духу та самопожертву, які ви проявили в боях за рідний край. Вклоняємося до землі усім солдатам, які міряли дороги через війну. Нехай у ваших серцях завжди живуть мир та злагода, а це травневе свято і наші побажання додадуть вам нових сил і натхнення. 9 травня – не тільки прекрасний весняний день, а й незабутня пам'ятна дата – День перемоги. Зовсім мало залишилося тих, хто має безпосереднє відношення до цього свята, кому ми особисто зараз маємо поклонитися і подякувати за мирне небо над головою. Побажаємо ж ветеранам здоров'я і довголіття та пообіцяємо, що зробимо все, щоб наші діти ніколи не дізналися, що таке війна. І ми докладемо усіх зусиль, щоб зберегти пам'ять про тих, хто довгими верствами йшов до цієї перемоги. Зі святом!